Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Департамент житлово-комунального господарства оштрафували на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Про стан бомбосховища, де змують безхатченки – далі у випуску. 262 засуджених без позбавлення волі знаходяться на обліку у центрі пробації. У Миколаєві стартував футбольний турнір серед військовослужбовців. Управління Державної архітектурно-будівельної інспекції на 1 мільйон 800 тисяч гривень оштрафувало департамент житлово-комунального господарства за низку порушень та проведення масових заходів на недобудованій площі Соборній. Ситуацію прокоментувала заступниця начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Надія Єпіфанова і директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Площа експлуатується без об'єкт, не введений в експлуатацію, тому вона не може експлуатуватись. Ми вийшли на перевірку, було звернення довгих мешканця, жителя міста Миколаєва. І за те, що експлуатується площа без введення в експлуатацію, замовник будівництва департамент житлово-комунального господарства притягнути до відповідальності у вигляді штрафу 1 мільйон 800 гривень. Було три чи чотири перевірки на Соборній площі. Було три або чотири перевірки площі Соборної. У результаті цих перевірок були виписані приписи на усунення перешкод якихось. За фактом цих приписів були протоколи про накладання адміністративного стягнення. У одній з постанов міститься запис про накладання штрафу на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Всі ці приписи, всі ці постанови оскаржуються. Ми не згодні з формулюваннями і вважаємо це тиском необґрунтованим. Новий рік 2020 святкуватимуть на Соборній площі. Для цього вже підписаний договір з фірмою «Атракціон Інвест». 27 листопада там почали встановлювати дерев'яні святкові будиночки. Про це йдеться на офіційному сайті міської ради. 14 вересня на Соборній площі відзначали день народження міста. Будинки за адресою проспект Центральний 261 та 263 відранку були вимкнені від теплопостачання через пошкодження тепломережі. Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов говорить, труби пошкодили підрядники, які виконують ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Вчора ввечері невідомим автомобілем була збита теплотраса, що проходить між будинками 261 і 263. Теплотраса впала на дерево. В даний момент триває її відновлення. Будується нова теплотраса. Тобто, за великим рахунком, на 60% це буде нова теплотраса. За інформацією сайту «Дозоро», роботи за цією адресою виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Телефонуємо директору Тарасу Ткаченку. Чоловік говорить, немає відношення до пошкоджень тепломережі та кидає слухавку. Чи причетні якось до пошкоджень ваші співробітники «Ніка Дорбут»? Ні. Наші дії прості. Перше, ми повинні забезпечити поставку тепла в ці будинки. Хоча це не наші абоненти, а абоненти ТЕЦ. Друге, ми викликали поліцію та зафіксували це. Виїжджаємо на місце. Співробітники Миколаївоблтеплоенерго вже замінили частину труби. Тривають роботи з відновлення теплопостачання. Одночасно з ними працюють підрядники «Ніка Дорбут». Побачивши журналістів, припиняють роботу, кидають інструменти та ховаються. На запитання не відповідають. Станом на 16.20 теплопостачання на проспекті Центральному 261 та 263 відновлене. Сума нанесених матеріальних збитків поки що невідома. Підприємство перерахує кошторис, вимагатимуть відшкодування. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Після 2 години перерви 30-ту позачергову сесію Миколаївської обласної ради не продовжили через відсутність частини депутатів. Депутат Федір Барна сьогодні на сесію не прийшов. Телефоном розповів, що проєкт перерозподілу бюджету на 2019 рік був змінений і не відповідає нормам законодавства. 3 грудня з'явився проєкт бюджету, покарьоканий, з якимись незрозумілими пропозиціями, положення про так звані депутатські кошти покарьокане, змінені до бюджету. Ну, я в такій вакханалії приймати участь не збираюся. Бюджет ми обов'язково приймемо. Той бюджет, який був запропонований адміністрацією, який був відпрацьований нашою комісією,
де враховані наші рекомендації, нормальний бюджет, який виписаний згідно чинного законодавства. Я буду наполягати, щоб вони перестали гратися, а вносили дійсно порядок денний той бюджет, який пройшов комісію із врахуванням рекомендацій комісії, профільної комісії з питань планування бюджету розвитку та інвестицій, і винесли бюджет на сесію, а не фантазували, вносили якісь там зміни в порядок розподілу коштів. Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов говорить, що в п'ятницю 29 листопада зібралося 35 депутатів, які були готові голосувати за прийняття бюджету, але голова облради Вікторія Москаленко проігнорувала рішення депутатського корпусу. Я знаю, що перед об'єктивних причин депутати не змогли зібратися. Я знаю, що багато депутатського корпусу депутатів може зібратися на четвер, на п'ятницю. Кожен депутат обраний, то є, у кожного є свої справи, є свій бізнес, хто, ну, то є, у кого відрядження. Тобто ряд об'єктивних, то є, ну, і це винувачення, що спеціально хтось не прийшов. Тобто розглядалося бюджет. Зараз пропонується з голосу, то, що ряд питань, які не були розглянуті на бюджетній комісії. Спілкувалися ми з начальником управління нашого Іщенка, це буде оскаржено теж адміністрацією, тому що ну, не можемо ми так, тому що хтось захотів, тому так будемо розподіляти ці кошти. Є порядок, є на який наше законодавство, є ну, фінансовий кодекс і все остальне. Багато колег, і голова бюджетної комісії, і пан голова обласної адміністрації Стаднік Олександр казали про пріоритетність бюджетів. Навіть були зазначені, що начебто 35 депутатів були, хоча їх не було 35, тому що таким чином ми проводили сесію. Були в п'ятницю і готові були проводити бюджет. Чому сьогодні ні голова адміністрації, ні його підконтрольні депутати не з'явилися? Це питання, я думаю, громада повинна задавати очільнику виконавчої гілки влади області. Депутат Юрій Кормишкін від фракції «Наш край» запропонував почекати 2 години та зібрати хоча б ще 10 депутатів для кворуму. Давайте зробимо перерв 2 години. Ви обзвоніть своїх депутатів, нам потрібно ще 10 депутатів, 33 голоса, які живуть в місті Миколаєві. Хай прийдуть через 2 години, проведемо самі правильні бюджетні питання для нашої області. Після перерви на засідання депутати не зібрались. Не прийшла частина депутатів фракції «Поблок», частина депутатів фракції «Європейська солідарність», вся фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Саме ці депутати збиралися в п'ятницю 29 листопада. Всього в залі до перерви з 64 депутатів зареєструвалося 24. Коли призначили наступне засідання сесії, поки невідомо. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тимчасовий пункт обігріву для безхатченків відремонтований та готовий до відкриття у разі різкого зниження температури. Як виглядає бомбосховище, в якому щозими гріються безпритульні, бачили кореспонденти Суспільного. Зараз пункт обігріву за адресою проспект Миру 2 не функціонує. Відкриється він, коли середня добова температура сягне мінус 10 градусів. Бомбосховище, яке знаходиться біля ринку «Колос», використовують як пункт обігріву безпритульних понад 10 років. Дерев'яні двоповерхові ліжка, побілені стіни, туалет та умивальник. В день нашого приїзду тут прибирали сміття після ремонту. В цілому приміщення готове до прийому людей, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя. На період аномально низьких температур, тобто від мінус 10 та нижче, розпорядження міського голови передбачено відкриття цієї захисної споруди для пункту обігріву та ночівлі бездомних громадян. Функціонально ця захисна споруда призначена для укриття населення. Тобто ми даємо можливість на зимний період людям сховатися від морозу. На сайті управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради у матеріалах публічного представлення інформації про виконання міського бюджету міста Миколаєва за 2018 рік йдеться. На поточний ремонт 2 захисних споруд за адресою проспект Миру 2А та 8 повздовження 2 та оплату за спожиту електроенергію пунктом обігріву та ночівлі бездомних громадян витрачено 213 508 гривень. Плюс 40 тисяч гривень – ремонт фільтру вентиляційного обладнання. Після того, як наші клієнти покинули це приміщення весною 2019 року, було вивезено 2 КАМАЗа залишків їхніх речей,
і проведені ремонтні роботи в приміщенні. Тобто було побелено, була проведена ревізія фільтровентиляційного обладнання та водопостачання. На сьогоднішній день пункт ремонтної роботи завершений. Зараз ми завершуємо проведення регламентних робіт на фільтровентиляційному обладнанні, в зв'язку з тим, що там сировато і обладнання потребує постійної уваги до себе. Голова громадської організації «Чисті серця» Анастасія Звягінцева говорить, вперше зайшла до пункту обігріву на Миру 2А рік тому. Організація опікується безпритульними громадянами. М'яко говоря, я була не то, що в шокі. М'яко кажучи, я була не те, що шокована, в мене просто бракувало слів. Знаходження там більше 10 хвилин ускладнювалося фізично. Грибок, який є, він постійно проявляється. Безпритульні жартуючі кажуть, що в цьому стані туберкульоз не розвивається. Жінки та чоловіки просто лежать на дерев'яних, збитих нарах. Люди, які з гангреною, також там знаходяться. Анастасія Звягінцева говорить, в такому приміщенні не можуть знаходитись люди. Ми всячески ставили собі за ціль. Ми усіляко ставили собі на меті його закрити, або щоб управління цивільного захисту, на балансі якого знаходиться це приміщення, привело його до санітарних норм. Хоча б з тим кошторисом, який було виділено на ремонт цього приміщення протягом 5 років. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало також відвідував пункт обігріву. Туди зайти я нікому не раджу, тому що той, хто туди зайшов, звідти вже здоровою людиною не вийде. Тому що умови, які там створені, це якраз розсадник туберкульозу, різних захворювань і вірусних, і будь-яких інших, які потім йдуть на вулиці міста. Цього року пункт обігріву відкриють для тих, кого з різних причин не зможуть прийняти в центри реінтеграції на вулиці Круговій, 47 та у Великій Коренисі. Говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Мира 2А, прийнято рішення, є розпорядження ж міського голови. І Мира 2А буде відкрита згідно розпорядження при середньодобовій температурі мінус 10 градусів. Тому це ми залишили як такий... будемо говорити, якщо буде різке похолодання, то можливо. Міра 2, вони не здають ніякі аналізи, тому там є з туберкульозом, і з відкритою формою, і з іншими хворобами. Тому це створює небезпеку для нашого міста. Я так думаю, що хотілося б, щоб ми не використовували Міра 2А. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало сказав, після закінчення ремонтних робіт та до відкриття пункту обігріву перевірять, в якому санітарному стані знаходиться приміщення. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом року в Інгульському районному відділі філії держустанови Центр пробації зареєстрували на обліку 262 засуджених без позбавлення волі. З них четверо вчинили новий злочин. Яким чином в Центрі пробації сприяють зниженню рецидиву? Далі у матеріалі. Це 31-літній Артур Черепанов. Чоловік засуджений 9 разів. З них 2 рази відбував покарання в колоніях. Першу судимість отримав ще до повноліття. Притягувався за крадіжки та шахрайство. У мене було дуже важке дитинство. У ранньому віці я почав вживати наркотики, дуже важкі. Я був повністю зруйнованою людиною. Я був людиною, яка вже не має ніякої надії в житті. Я розумів, що йду на дно, або буду сидіти у в'язниці, або вмру від наркотиків. Зараз Артур має умовний термін, який спливає восени 2020-го. Відмічається в центрі пробації до 12 разів на квартал. Я ще застав працівників, які зараз вже тут не працюють. Тут раніше було все інакше. Я приходив, ставив галочку, і ніхто не питав нічого. Інспектор не цікавився твоїм життям. Не те, щоб йому було байдуже, але в нього було таких багато. Була текучка. Зараз, коли я приходжу відмічатись, я бачу, що все якось інакше. Інспектор спілкується, посміхається, цікавиться. Тут питають, чи немає проблем у сім'ї. Якщо потрібна допомога з працевлаштуванням, допомагають. Коли мені треба було зробити документи, мені допомогли. Видно, що рівень змінився. Відділ пробації співпрацює з такими організаціями, як Миколаївський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, центр зайнятості, центр реінтеграції бездомних громадян, Миколаївський міський благодійний фонд «Вихід», громадська організація «Пенсіонерна ініціатива» та іншими.
На цей час в відділі немає психолога, але долучаються інші організації. Також я вже говорив, що ми співпрацюємо з центром зайнятості, ми туди направляємо осіб, у яких є складності з працевлаштуванням. Артур Черепанов говорить, зі згубною звичкою покінчено. Вже 3 роки чоловік не вживає наркотики, не палить. Аби стати прикладом для інших засуджених, після закінчення терміну покарання в центрі пробації, Артур планує стати волонтером установи. Така була поговорка, що чоловік може... Кажуть, що людина може бути в стані пекла і на небесах. Це дійсно так, і мені є з чим порівняти. Сьогодні я живу нормальним, звичним життям. Я ходжу на роботу, в мене є дівчина, в мене є цінності. Я вже розумію, що для того, щоб купити одяг, мені не треба піти і вкрасти гроші. Мені треба їх заробити, піти в магазин і витратити. Я повністю адаптувався до нормального життя. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Театр, література, фотомистецтво. Переможців у 9 номінаціях нагородили під час заключного етапу фестивалю в лабораторії мистецьких інклюзивних практик. 15-річна Анастасія Пустовець – одна з учасниць фестивалю. Дівчина слабочуюча. 6 років займається фотомистецтвом. Найкращі з робіт представила на конкурсі. Я представляю фотографії, частини життя людей з інклюзією. Я хотів показати, як вони живуть і чим захоплюються. Повсякденне життя. Тому що хотілося показати все. Наприклад, я живу і є багато речей, які я бачу. І вони дуже різні і цікаві. І я хочу ці речі показати іншим людям, щоб вони побачили мої емоції, побачили все, що мене оточує, та інших людей. І також я хочу, щоб деякі люди звернули увагу на проблеми суспільства. І також показати це. Всього фестиваль проводили у 9 номінаціях. Колектив «Без слів», переможці конкурсу «Хореографія» представляють Миколаївську спеціальну загальноосвітню школу номер 6 для дітей з вадами слуху. Про підготовку розповідає керівниця колективу Оксана Андрієва. У нас є різного ступеня порушення слуху, є слабочуючі, є тотально глухі. І, тобто ті, у яких є залишок слуху, вони все-таки прислухаються до музики і стараються передати, ну, слухати. І, а ті, які чують погано, то вони вже, ну, орієнтуються на них. Я допомагаю, я завжди рахую музику. І ми протанцьовуємо разом в темпі танцю, і вони, ну, запам'ятовують цей темп. Також у підсумковому етапі були представлені й інші різновиди мистецтва. Доторкнутися. Фестиваль «Лабораторія мистецьких інклюзивних практик» – проєкт переможець громадського бюджету 2019. Його авторка Лариса Калініна говорить, захід присвячено Міжнародному дню людей з інвалідністю. Ми присвячуємо наш захід цьому, цій події, і ми хочемо, щоб сьогодні дійсно побачили мистецьку інклюзію, коли люди, здорові люди, працюють разом з особливими людьми. Я мама особливої дитини, і мою дитину іноді кидали за лаштунки і казали, що вона не може приймати участь в якомусь конкурсі. І для того, щоб такі люди могли змогу приймати участь у конкурсі, творчо розвиватися, показувати свої таланти. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві стартував турнір з футзалу серед десантних бригад Збройних сил України. Протягом 2 днів військові з різних регіонів країни визначатимуть найсильнішу команду. Шикування, гімн, настанову від командування. В спортивній залі 6 команд. Це 25-та повітряно-десантна, 79-та, 80-та, 81-та, 95-та десантно-штурмові бригади та 199-й навчальний центр. Ми вважаємо, що такі чемпіонати дуже важливі, тому що це є не лише спортивна напружена боротьба, але й реабілітація для тих військовослужбовців, які є учасниками бойових дій, які показують свої прямі професійні здібності десь там на полі бою, а сьогодні вони показують свою вміння грати в команді, активно відпочивати. Тобто це теж є дуже важливо для нас. Цьогорічний турнір влаштували у Миколаєві. Така традиція – грати на полі минулорічного переможця. Про команду господарів майданчику розповідає її капітан Дмитро Боровський. Наша команда вже протягом 7 років виступає.
Коли почались події на Сході, то менше стали. Тренуємося постійно. 4 рази поспіль ставали чемпіонами десантно-штурмових військ. Хочемо підтвердити цей статус цьогоріч. Футбол – це наше все. Ми його любимо і намагаємося їм займатися. 4 на полі, 1 на воротах. 2 тайми по 20 хвилин. Відкрили турнір команди 79-ї та 95-ї бригад. 27-річний гравець команди 95-ї бригади Андрій Слободянюк почав здобувати бойовий досвід у 2014 році в лавах Збройних сил. Несе службу з 2010-го. Тут ігра, це понятно, ми тут суперники, а там ми одне за одним. Ми робимо одну справу і треба там довіряти один одному, саме головне, надіятися на товариша, немає різниці, що він чи з 95-ї чи 79-ї, якщо ми вже там в місті, значить ми в місті, як одне ціле, як кулак. От, з кулака обрати один палець, вже все, не так, як треба, так само і там. А на футболі, да, ми суперники, туди-сюди, два тайми суперники, потім неважно, хто виграв, хто побідив, ну, понятно, хто програв, то трошки, звісно, буде недовольний, але все одно обнялись, руки пожали і все. Вирішальні матчі відбудуться завтра, 4 грудня, у спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.